скажу, вы почтите немножко. Може воды? Тереза Антоновна з'являється заслуженим діячем культури Польщі. І вона підтримує польську культуру своєю творчістю. Шмат їздять яны, і ведаеце, у іх сьогодні такий ось сапраўдны артыстычны марафон. Завтра о 4:30 яны вже рушать на наступний фестиваль. Вось, і в Польщу так само. Тому яны там заўсёды прапісаныя, але мне здаецца, што вось нам надо часцей вас сюди запрашаць. Так, дякую. Ta pieśń, która zabrzmi teraz, będzie pieśń na pożegnanie. Ona nam ja bym tak powiedziała, zawsze napomina jeziora, Czos, Wrangłowie, w Polsce na festiwalu kultury kresowej. Bo tam pod jeziorem wybudowana bardzo wielka scena i zjeżdża się ludność polska z zagranicy polskiej. Przyjeżdżają z Białorusi zespoły, przyjeżdżają zespoły z Ukrainy polskojęzyczne, przyjeżdżają zespoły z Rosji, nie wiedziałam, ale nie, z Litwy. No i 4 razy prezentowaliśmy Białoruś na tym festiwalu. No jakoś tak zawsze było nam udane. No i na pamiątkę o tym festiwalu tam nad jeziorem, nad bystrą wodą zbierała Kasia czarne jagody. Tam nad jeziorem, nad bystrą wodą zbierała Kasia czarne jagody. I przyszedł do niej żołnierzyk młody. Oddaj mi, Kasio, czarne jagody. I przyszedł do niej żołnierzyk młody. Oddaj mi, Kasio, czarne jagody. Jagod nie oddam na rany Boga. Słoneczko nisko, daleka droga. Jagod nie oddam na rany Boga. Słoneczko nisko, daleka droga. Nie bój się, Kasio, dalekiej drogi. Ja mam konika na 4 nogi. Nie bój się, Kasio, dalekiej drogi. Ja mam konika na 4 nogi. Na 4 nogi, 4 kopyta. A jak on biegnie, drogi nie pyta. Na 4 nogi, 4 kopyta. A jak on biegnie, drogi nie pyta. Tam nad jeziorem, nad bystrą wodą zbierała Kasia czarne jagody. Tam nad jeziorem, nad bystrą wodą zbierała Kasia czarne jagody. Дякуємо! Будь ласка, доставайтеся ще з нами. Moi drodzy, nadchodzącym świętem Wielkanocy życzymy zdrowia, szczęścia, pomyślności. Niech Pan Bóg zawsze gości waszych serc, waszych duszy i niech wszystko daje. Z nadchodzącym świętem. Дякую. Дякую за такі слова. І, бачите, такий у нас уже разнастайний концерт, і лірика, і весновые були хороводи. І зараз ми протягуємо, а верніше вже завершаємо наш концерт. Знов буде Берагиня со своїми танцями. І ведаєте, яны покажуть так само, як яны засвоюють традиційні
инструменты. Я скажу, что Антонина Анатольевна сама научилась играть на гармонику, я так разумею, от того, что створился фольклорный коллектив. Яна наставниця беларускай мовы і беларускай літаратуры ў Мёчынскай школе. Ужо працуе там колькі гадоў? Ну да, 16 с хвостиком. Вось, як заўсёды, жанчына не будзе казаць пра свой узрост. Вельмі много пакалення, конечно, берагіні выпустила Антонина Анатольевна, Микола Алексеевич. І вось як яна навучае сваіх дзяцей граць на гармоніку. Мядоцкія саберонікі.
пожалуйста. Ну ось бачите, якого жару дала нам Берегиня. Я вельми рада, що ви приїхали. Ми вже так давно з вами знайомі. На всіх пляцовках. Здається, ось, ну, вже може года не проходить, як ми пару разів не бачилися. І я хочу ще раз словом вдячності виказати вашим педагогам, вашій школці, управлінню вашої едукації, яке вас так само сюди відправило. І саме головне, конечно, коли керує таким колективом такий спеціаліст, розумієте, по традиціях наших, по хореографічному фольклору, автор шматликих проєктів, то, конечно, эта Берегиня буде жити ще вельми довго. Велике вам, Микола Олексійович, дякую. Микола Олексійович Козенко. Это наш, подай, один этнохореолог и этнохореограф, который сполучає в собі эти дві риси. І теоретичне дослідження фольклору, і організація таких буйних фестивалів, як «Ветрість», так само «До Метелиці» має, напевно, організацію, і «Берегиня», саме головне наш фестиваль.